Цікава бесіда з Христиною Пазюк. Палке вітання всім шанувальникам Радіо Сяйво. Христина Пазюк перед мікрофоном. І це програма «Цікава бесіда», яку всі добре знають, як програма «Зустрічі з гостем». Добігають до логічного завершення святкові дні. Новорічні та різдвяні гуляння зазвичай проходять весело та ситно, а ось після доводиться розгрібати наслідки. На вагах з'являються зайвих 2-3, а то й 5 кілограмів. Лінь та небажання прокидатися зранку і йти на роботу. І якщо останні два пункти зникають за перший тиждень постсвяткової адаптації, то з надокучливими сантиметрами розпрощатися насправді значно важче. Тож, як швидко повернути собі втрачену форму? Як зробити цей процес безпечним, дієвим і навіть приємним? Секретами та ефективними лайфхаками з нами поділиться фітнес-тренер Тарас Мельничук. Вітаю, Тарасе! Доброго дня! Як ваш настрій? З яким ви настроєм до нас сьогодні прийшли? Це все прекрасно, настрій бойовий. Тоді будемо говорити про наболівше, напевно, що всіх дівчат, всіх чоловіків після святкові дні. Адже свята закінчилися і час приводити себе у форму. З чого почати? Ну, я би радив насамперед просто почати. Зробіть хоч щось, зробіть цей перший крок, запишіться в зал, і тоді воно вже піде само по собі. На початку просто не так ефективна якість ваших дій, як просто їх наявність. Тобто запишіться в зал, підіть, зробіть, постарайтесь зробити ось цей перший крок далі, воно вже піде само. Тобто не потрібно буде вже себе так сильно заставляти. Тобто ніякої фізичної підготовки для початку не потрібно, потрібно розумово потрібно дійти тільки до того. Лише бажання, нічого більше. Тарасе, чи є якісь вправи для експрес-схуднення? Треба мені схуднути на кілограмчик 2 за тиждень? Залежно від вашого стану, в принципі, це буде можливо на кілограмчик 2 за тиждень. Проте таких вправ для експрес-схуднення не існує. Хіба що тільки дивитися в тарілку, слідкувати за своїм раціоном. Чим більше ви його будете урізати, тим швидше результат буде. Тобто рот закриваємо, працюємо. Так. В залі працюємо, вдома не їмо, якщо так грубо кажучи. У тиждень скільки часу потрібно приділяти для тренувань, для того, щоб схуднути і далі тримати своє тіло в тонусі? Тут, знову ж таки, все залежить від вашого фізичного стану на старті, тобто коли ви починаєте. Якщо у вас ріст 1,65 м, а вага при цьому 100 кілограмів, то навіть при одному занятті в тиждень ви вже будете скидати там до 5 кілограм, швидше за все, бо вага надмірна, дуже забагато. Якщо у вас нормальний фізичний стан, тобто стан здоров'я цілком нормальний, але ви хочете привести себе до кращої фізичної форми, то я б радив починати з 2-3 занять на тиждень, які будуть тривати від години часу. І потім поступово, вже, якщо ви займаєтесь, то будете збільшувати інтенсивність заняття, тобто вам буде важче, або кількість занять, якщо дозволяє вільний час. Тренуватися кожного дня можливо? Можливо, так, можна. То це не буде шкодити? Вашого... Ні. Все залежить від самих тренувань, які вони будуть по інтенсивності. Якщо їх грамотно розподілити, то все буде тільки на користь. Дивіться, в нас часто зайвою вагою страждають жінки, які тільки народили, тобто мамочки в декреті. І в них точно немає часу залишати дитину і ходити у фітнес-центр в зали. Чи може легкий фітнес вдома замінити повноцінне тренування у тренажерному залі? Замінити, на жаль, не зможе. Проте ефект від нього буде. Тобто, якщо є бажання займатися вдома, можна займатися. Ефект буде, це не співставні тренування у тренажерному залі і вдома. Проте, якщо нема можливості ходити до залу тренажерний або на будь-який інакший вид спорту, то краще займатися вдома. Краще хоч щось робити, чимось себе зайняти, ніж нічого. Які ви вправи можете порекомендувати, щоб зробити вдома? І які девайси для цього будуть потрібні? Я би навіть не радив нічого до якихось додаткових девайсів купувати, якісь резинки або ще якесь додаткове обладнання. Можна знайти безліч вправ в інтернеті, такі, які виконуються з вагою власного тіла, по типу планки, стільчики, бурпі, скелелази, зірочки, сонечки і тому подібне. Тобто, звичайний рух, нічого більше, тут немає нічого важкого, ніяких секретів, просто рухаємося, стрибаємо на місці, кожен вже буде дивитися по собі, які в нього є можливості, чи це хата, чи це квартира, побігати по сходах, якщо це багатоповерхова будівля. Чого ні? Це та сама активність, тобто скучно, але ефективно. Краще, ніж лежати на дивані, їсти чипси і дивитися фільми. І шукати в інтернеті, як швидко схуднути. Це точно. До речі, ще одна причина, чому ми не худнемо, ми не хочемо. З цього ви почали. Як побороти лінь, коли зовсім не хочеться тренуватися? Можливо, якісь карти треба пороздруковувати собі, як там виглядає ідеальне моє тіло, щоб це нас мотивувало? Поспорити з кимось? Не знаю, тут складно. Тут залежить все особисто від людини, як вона до цього ставиться. Поспорити, до речі, хороший варіант, було би цікаво.
трошки додає мотивації. А в загальному, от, я скажу по собі, коли у мене нема бажання тренуватись, тобто я чую, що я сьогодні не в тому стані, в якому мав би бути, я стараюсь просто розбити тренування на декілька маленьких частин. Але все рівно тренуєтесь? Так, в мене нема такого, щоб я не прийшов до залу. Я можу прийти і зробити легеньке тренування. І це для мене буде такий своєрідний віддих. Вже зараховано. Так, але якщо мені, допустимо, там за тренування треба зробити близько 5 підходів, я не налаштовую себе одразу там на 5 підходів. Я налаштовую себе лише на один. І в мене в голові я собі таки думаю, один підхід я ще витримаю. Тобто один я зроблю, а там уже далі як піде. Як карта ляже. Так, і завжди вона, як правило, лягає добре, і ти робиш все. Тобто на дрібні задачі легше себе змотивувати, ніж на якусь велику роботу. Мені чогось завжди здавалося навпаки. Якщо я буду знати, що мені там треба 3 рази по 20 разів присісти, мені буде легше присідати там перший раз, другий раз, бо я буду знати, що третій раз і вже закінчення. Я ж кажу, це все індивідуально. Тобто комусь легше так, комусь так. Тут головне бажання, от і все. Тарасе, що їсти до і після тренування? Чи багато людей вважають, що потрібно, щоб схуднути, їсти там одну вівсянку, пити нежирний кефір і напихатися яблуками? Як ви до цього ставитеся? Я би рекомендував всім не міняти свій раціон кардинально. Тобто, якщо ви вперше пішли в зал, зразу починаєте харчуватись, як отам та дівчина з інстаграму, або як той хлопець з картинки, не варто. Я був, в принципі, перший тиждень не міняв раціон нікому. Тобто, просто почніть ходити в зал, ви побачите, як ваш організм реагує на навантаження, і тоді вже через тиждень часу ви зможете помаленьку міняти свій раціон. Тут основна задача в тому, щоб ви змінили свою харчову звичку. Тобто, не сідайте на дієту, не сідайте на так зване правильне харчування, міняйте свої звички харчові, тобто старайтесь забрати на постійній основі, по можливості на все життя, з свого раціону такі більш шкідливі, більш калорійні продукти. Тобто там жирне, жарене, солодке. Звісно, ви ж не зможете його забрати повністю, виключити прям під ноль. Але постаратися зменшити його кількість протягом довгого періоду часу, це буде набагато краще, ніж місяць сидіти на дієті, потім з неї злізати. Зриватися. Так. Ви дуже класно сказали, що перший тиждень не треба забирати нічого з наших харчових звичок, харчуватися так, як ми харчувалися. І дійсно, мені здається, перший тиждень, як ми походимо в зал, ми там добре попахаємо, будемо працювати, потім прийдемо додому, наїмося макаронів з відбивними і просто це весь наш результат помножиться на нуль. Напевно, в голові тоді щось переключиться, що ні, не буду я працювати просто так, аби потім макаронів поїсти. Є ще така фішка, що після тренувань значно більше зростає апетит, і людина дійсно їсть більше. Але ж не макарони з відбивними. Само собою. При цьому просто вже буде видно після там тижня часу, чи вага стоїть на місці, чи вона трошки йде вниз, чи вона навпаки піднімається вверх. І от я, наприклад, як тренер, якщо я бачу по людині, там, який вже йде кореляція з вагою, я вже можу дати більш точні рекомендації щодо харчування. Тобто, що ми забираємо з раціону, що ми зменшуємо, що ми залишаємо. Тобто, ви не лише тренуєте, ви ще даєте такі рекомендації по харчуванню. Так. Тарасе, після тренувань чи там до тренувань, загалом багато спортсменів п'ють порошки. Що це за порошки? Переважно це всі п'ють спортивне харчування. Може, у когось якісь інакші порошки, я не знаю, не бачу, не чув. Про ті порошки ми не будемо говорити. Так. Переважно це спортивне харчування, як правило, це амінокислоти, амінокислотні комплекси, протеїни. Тобто додаткові харчові добавки, які сприяють кращому відновленню організму. Нічого забороненого нема, пити можна всім. Єдине, що є деякі добавки, які трошки більше нагружають роботу там певних систем організму, і там є якісь протипоказання, якщо є проблеми там, допустимо, з нирками. Ось так. Але, як правило, більшість людей їх можуть пити, тобто жодних проблем з тим не буде, можна пити всім і фактично завжди. Оце спортивне харчування, ці протеїнові коктейлі, вони можуть повноцінно замінити один прийом їжі? Ні, на жаль, ні. Такого не буває. Тобто вони використовують тільки як добавка. Якщо вони будуть заміняти раціон, то надовго вас не стане. Як ви ставитеся до чаїв і до таблеток для схуднення? Напевно, якби були якісь, існували дійсно ті препарати, які працюють для схуднення, чи є або таблетки, то проблема ожиріння би не існувала в світі. Але, на жаль, поки що такого немає. Чудес не існує, і вони всі базуються на таких банальних, дуже шкідливих для нас препаратах, тобто такі як діуретики, проносні і так далі.
Не варто то приймати. Краще чудес не буває, краще підіть в зал і займіться собою. І проконтролюйте своє харчування. Так. Тарасе, є після свят ті, хто хоче схуднути, а є навпаки, ті, хто хоче набрати вагу. Чи відрізняється харчування і тренування для таких людей? Чи все однаково, просто тим, хто хоче набрати вагу, треба трошки більше їсти? Ні, тренування, звісно, відрізняються. І тут знову ж таки все залежить індивідуально, абсолютно повністю індивідуально від кожної людини, яка зайде в зал. Якщо вона займається з тренером, то він вже на неї буде дивитися і буде коригувати як навантаження, так і харчування. Але в цілому, якщо так дуже просто, то ті, хто хочуть скинути, у них повинен бути дефіцит калорій, і тренування робляться з акцентом на більшу енергозатратність, тобто їхня задача витратити якомога більше калорій. Це кардіо нагрузки, так? Так, але не тільки. Силові в поєднанні, акцент більше на енерговитрати. Якщо людина ж прийшла набрати вагу, повинен бути в раціоні профіцит калорій, ми повинні їсти більше, ніж витрачаємо, а тренування виконується з акцентом на гіпертрофію м'язового волокна, тобто на його, скажімо так, травмування. Ми травмуємо, розриваємо м'язове волокно, і потім воно відновлюється і стає більше, краще, сильніше, еластичніше і так далі. Я правильно розумію? І в тому випадку нам потрібно і контролювати харчування, і тренуватися, щоб досягнути результату? Так. Дивіться, зараз на піку популярності є дуже детокси. Всі про них говорять, всі на них сидять і всі там приводять своє тіло в порядок за допомогою детоксів. Розкажіть нам детально про них. Що це, для кого, кому можна, кому не можна? Детокс – це така дуже-дуже глибока тема, дуже багато за неї чув. І коли неймовірно велика кількість міфів, бо вона ще дуже така молода. Люди здавна чогось у нас хочуть, в принципі, по всьому світу, вони хочуть очистити свій організм дуже давно, ще з давніх часів. Ми очищаємо розум, очищаємо тіло, очищаємо душу і так далі. І оця така схема очищення перейшла тепер і на харчування чогось. Що таке, в принципі, детокс? Це така псевдонаукова концепція, яка полягає в тому, що ніби організм потребує очищення від токсинів і шлаків, які в ньому накопичуються. За рахунок того, що ми живемо у мегаполісах, у великих містах, тобто всі ці викиди шкідливі, шкідлива їжа і так далі, ГМО різні, вони накопичуються нібито в нашому організмі, і їх треба очищати, тобто додатково ніби організм не справляється. Насправді ж це все міфи і більше маркетингові ходи, тобто треба щось впарити людям, щоб вони це купили і хтось на цьому нажився, заробив гроші. У нас в організмі, в принципі, як в біологічному організмі, в тілі, є досить багато систем, які самі з цим справляються. От як основні, це, напевно, піт, моча, кал, тобто легені, печінка, вони самі виконують ці задачі, тобто вони самі очищають наш організм від тих самих продуктів життєдіяльності, клітин і різноманітних, тобто можна назвати це дійсно токсинами, тобто ті речовини, які заходять в наш організм, але які там не мали би бути. Організм з цим прекрасно справляється, і не треба йому заважати. Тобто не потрібно додатково якісь робити детокс-програми, детокс-смузі, а ще гірше пити, наскільки я знаю, дуже багато таких детокс-препаратів, вони базуються на дуже тих самих, які я вже згадував раніше, противних таких речах, як діуретики, як препарати, які мають подразнення кишківника, тобто вони працюють на рефлексах, які подразнюють внутрішню оболонку кишківника і, грубо кажучи, те ж саме проносне. І подаються під видом очищення, тобто дуже глибоке очищення. Людина, посидівши на такому харчуванні, на такому очищенні за 2-3 дня, вона відчує ефект, дійсно, в неї там уже нічого не лишиться з неї, але почнуться досить сильні, можуть початися проблеми по частині гастроентерології, і дай Бог би то не зайшло далі. Ви сказали про смузі. Невже вони дійсно шкідливі? Залежно які. Просто ті, які подаються під виглядом, переважно ті, які продають, та, в них йдуть такі в складі якісь речовини непонятні, їх варто не пити. Але якщо ви просто вирішили собі на дому зробити, перемолоти якісь фрукти, то чому ні? Це буде тільки на А ви можете поділитися рецептом якогось корисного, смачного смузі? Я би рекомендував робити такі сезонні. Тобто, якщо це літо, якщо це сезон фруктів, якась малина, яблука, груші, оце все можна перемолоти і пити. Тут за смаком. А взимку? Взимку
Тоді, напевно, більше ківі, мандарини, апельсини і от все-все, що не йде тумазання. Ананас. Напевно, бурячок можна. Я чула, він класно очищує кров. Можна, можна. Я не пробував, ніколи такого не пив, але я думаю, що можна. Тобто нічого в цьому такого не зашкодить. За смаком, так. Тарасе, назвіть нам три поради для тих, хто хоче перейти на правильне харчування. З чого от почати? Перше, це, напевно, просто почніть. Не відкладайте, не затягуйте. Почніть помаленьку, по чуть-чуть, і воно все далі піде само. Друге, не міняйте нічого кардинально. Не потрібно зразу урізати собі весь раціон до 20 калорій на день і сидіти так, бо ви хочете схуднути, вам дуже треба, ви дуже змотивовані. Краще починайте плавно, і тоді у вас стане на довший період часу. І старайтесь міняти, в принципі, свою харчову звичку, а не раціон там на певний період часу. Угу. Міняйте харчову звичку, і тоді у вас в житті, в принципі, буде раціон кращий, і це вам допоможе тримати своє здоров'я на нормальному рівні протягом довгого періоду часу. І третє, слідкуйте за своїм організмом. Старайтесь його відчувати, чути, прислуховуватись до нього. Організм нас завжди подає деякі знаки, деякі такі сигнали уваги. Прислуховуйтесь до нього. Коли ви будете відчувати свій організм, ви тоді відчуєте, що набагато легше живеться, і багатьох проблем зі здоров'ям можна уникнути ще на початковому етапі. Дякую, Тарасе, дуже-дуже слушні поради. Мені здається, їх треба записати і ними користуватися, так знаєте, магнітиком на холодильник причепити і користуватися ними щодня. Тарасе, чи є суттєва різниця займатися з особистим тренером чи в групі з іншими людьми? Різниця є, в залежності, з якими людьми ви займаєтесь, я би так сказав. Якщо це компанія друзів, дуже таки часто буває, що друзі збираються собі і йдуть в зал, то тут залежить все від компанії, бо, як правило, збирається там, допустимо, троє-четверо людей, вони ходять перший тиждень систематично, на другий тиждень вже комусь не виходить, ходять троє. На третій тиждень ще хтось вже перестає ходити, бо йому стало набридло, йому стало скучно, і лишаються двоє, вони вже ходити не хочуть, бо вони хочуть велику компанію, щоб їм було весело, і не ходить з тим ніхто вже. Тобто за місяць часу вся компанія розпалась, результату ніякого нема. Якщо ви працюєте з тренером, то завжди він дивиться на вас, завжди підганяє, завжди мотивує. І завжди є людина, яка вам підкаже, допоможе. Ви уникнете багатьох проблем з технікою, багатьох проблем з почистенні харчування. Тобто ефективність тренувань виросте в рази. І вам не буде так скучно на тренуваннях, бо є багато людей, які приходять на тренування вже з великим досвідом у них, але їм самостійно займатися скучно, і вони беруть собі послуги індивідуального тренера тільки для того, щоб з ними хтось поговорив. Класно. Як ви ставитеся до онлайн-тренування? Чи дають вони такий же ефект, як офлайн? Тому що в інтернеті зараз є дуже-дуже багато тренувань, але от чи правильна там техніка виконання, ми не знаємо, чи не зашкодимо ми собі, виконуючи такі тренування? Тут залежно, які тренування. Є онлайн-ведення. Я знаю, що тренера дуже багато тренерів ведуть онлайн-спортсменів. Вони їм, сам спортсмен, тобто клієнт, який в нього займається, скидає йому постійно відео з технікою кожної вправи, яку він виконує, і працює по плану, і тренування, який написав тренер. Ставлюсь нормально, чого ні. Тобто, якщо в такому варіанті, коли тренер і слідкує по відео за технікою тренувань, і пише програму індивідуально під клієнта, то чому ні? Це якщо тренер є. Так, це дуже хороший аналог. А якщо людина просто купила програму тренувань у когось там онлайн, я би не радив таке робити, якщо людина новачок. Якщо в неї нема досвіду у цій сфері, якщо вона не прозаймалася хоча б півроку, то швидше за все вона буде робити всі вправи з помилками у технічній частині, не буде відчувати цільову м'язову групу, і результат швидше за все буде, але не такий, як міг би бути. Ось так. А якщо це просто навіть не якісь програми, а от тренування з Ютубу? Якщо це разова акція, так, то може бути. А систематично? Систематично не варто, бо ваш організм не такий, як у тої людини, яка знімала це відео. Ми всі індивідуальні, і комусь вправи деякі робити можна, треба, а комусь зась, тобто їх не потрібно робити, в принципі, вони будуть надзвичайно шкідливі. Якщо в людини проблеми зі здоров'ям, там протрузії, грижі, або в колінному суглобі, там, не знаю, колінна чашечка вилітала. Тобто є такі вправи, які не варто робити, вони будуть шкодити здоров'ю. Скільки занять потрібно для того, щоб побачити такі перші вагомі результати? Я думаю, вже через
місяці, напевно, 2-3, ви побачите перший результат. Це якщо ви будете займатися, ну, мінімум 2 рази на тиждень від години часу. Так. Ну, 2-3 місяці, на жаль, це не так швидко, як хотілося б. Не за тиждень. Не за тиждень, не буває такого. Хоча, ну, якщо ви кажуть, прийшли з вагою 150 кілограм, за тиждень ви вже побачите, як 5-10 кілограм злетить. Ну так, це дуже велика вага. Відносно вас, та, то воно навіть не буде видно. Як ви підтримуєте мотивацію в тих клієнтів, які не докладають зусилля? Таким по-простому лінь. Як правило, вони надовго не затримуються, ті, кому лінь. Я просто стараюсь дати людям те, що вони хочуть. Тобто, людина прийшла схуднути, я їй даю рекомендації, я кажу все, що їй треба робити, щоб схуднути. Якщо людина мене слухає, результат буде. Якщо не слухає, результату не буде, і вона марно витратить свій час. Я, на жаль, не чарівник, не маг. Все залежить від людини, як вона буде працювати, як вона буде до цього ставитись. Ось так. Ви такий більше строгий тренер, от кричите, виконую, я тобі сказав, там ще один підхід, я тобі сказав, чи більш такий лагідний, там, ну будь ласка, ну зроби ще раз, ну постарайся. Ні, я щось посередині. Тобто рідко, коли я можу собі так дозволити когось змотивувати саме таким жорстким методом, тобто десь там кричати, отак трошки жорсткіше поставитись. Це переважно, якщо до мене ходять чоловіки, старші, і вони вже займаються довго, тоді та, в деяких підходах, коли вони йдуть на важку для себе вагу, бо я знаю, що вже зараз сили от-от і покинуть тіло, тоді треба та трошки допомогти і отак скричати, грубо кажучи. А переважно ні, переважно це така звичайна спокійна розмова, люди працюють і так, не потрібно. Люди вас і так бояться, і так слухаються, так? Ну да. Яких навантажень краще уникати? Не скажу, щоб уникати. Уникати, напевно, не потрібно жодних навантажень, але з прям дуже-дуже особливою увагою варто дивитись на навантаження осьові. Тобто завжди, коли ви берете щось на плечі, ставите собі штангу на спину, піднімаєте щось з підлоги, дуже великий ризик травмуватися. І усі вправи, всі види навантаження, при яких ви чуєте будь-який дискомфорт. Чи то суглоби, чи то зв'язки, чи то сухожилля. Тобто, як тільки ви, виконуючи вправу, чуєте який-небудь дискомфорт, не м'язевий, варто задуматись і подивитись, чи правильно у вас техніка виконання, або передивитися, в принципі, на виконання цієї вправи. Чи варто її робити, додавати у свій тренувальний план. Бо є такі вправи, які чисто анатомічно деяким людям не підходять. Дуже багато на різних форумах, соціальних мережах пишуть про те, що після першого тренування повинна бути крепатура. Якщо крепатури немає, значить щось ми зробили не так. Це вірно чи ні? Ні. Після перших тренувань швидше за все вона буде, ну, напевно, відсотків 70, що крепатура у вас буде, але якщо її нема, ну, значить її нема. Вам повезло, радуйтесь, тобто у вас нічого не болить. Це не клас. Є такий індикатор того, що ми щось зробили неправильно. Ні. Це не так. Тобто, кріпатура є, добре, нема, ну, теж добре, радуйтесь, у вас нічого не болить. Це не є на те, на що варто звертати увагу. Тобто, є кріпатура, значить, я добре попрацював. Це, на жаль, працює не так, хоча у переважної більшості людей воно дійсно так. Тобто, переважна більшість людей ось так організм реагує на навантаження, тобто, у них болять м'язи. У меншості людей, десь, напевно, відсотків 20-30, м'язи, в принципі, не болять, і вони болять тільки на певні види навантаження дуже-дуже рідко. Якщо після перших тренувань вага стоїть на місці, ну от протренувалися ми там 2-3 тижні, нічого не відбувається, як було там декілька кілограмів, так і лишилося декілька кілограмів. При цьому ми тренуємось правильно, ми відкоригували своє харчування. Що не так? Якщо ми говоримо про 2-3 тижні, тоді я вже от буду дуже-дуже ретельно піддивлятися за людиною, тобто швидше за все ви щось під'їдаєте, швидше за все десь є якась проблема, яка не дає вам схуднути. Це може бути, до речі, далеко від тренувань, ви дійсно можете гарно тренуватися, ви дійсно можете слідкувати за раціоном, але вага може стояти. І тут причина може критися зовсім інакших причин, тобто зовсім інакшій сфері. Ви можете погано висипатися, режим сну дуже, ну, прям неймовірно важливий в цьому плані. У вас може бути дуже багато стресу, як на роботі, так і в сім'ї. Тобто причин може бути набагато більше. Це не тільки ось цих два питання – харчування і тренування. Варто подивитись десь в інакшу сторону. А взагалі вага – це є щось таке ключове, на що варто звертати увагу? Чи все-таки треба міряти тіло, свої параметри? Ні. Ми дивимося в зеркало. В зеркалі весь результат. Тобто хочете схуднути – дивимося в зеркало. Вага – це такий, ну, вже буде
Тобто, може, дитина може важити там 60 кілограм, але бути такою пишною, кругленькою, а може важити так, що ж самих 60 кілограм, але бути підтягнутою, ну, так? Ну, звісно, звісно. Це ж залежить від, в принципі, конституції тіла. Тарасе, чи правда, що чоловіки худнуть швидше, ніж жінки? Ну, теоретично, так. Теоретично, ну, це правда. Тут це більшості від гормонів. Тобто, у чоловіків переважає тестостерон, і він, це такий гормон, який дуже гарно починає сушити наш організм, сушити, маю на увазі, спалювати підшкірний жир. А у жінок переважаючий гормон – це естроген. Він, на жаль, такими властивостями не володіє. Мені здається, він навпаки, набирає жир. Ну, і таке є. Але це тільки теоретично. По факту, ніякої різниці ви не помітите. Тобто, якщо і чоловік, і жінка стартануть з однакової ваги, для них це буде однакова вага, то худнути вони будуть відносно однаково. Там, ну, дуже-дуже маленька помарка, це чисто теоретично, там, тобто, якщо там чоловіки, допустимо, худнуть там на 10% в місяць, а то жінки худнуть там на 8%. На практиці ви ж цього не помітите, в принципі. А якщо чоловік і жінка одружені, і вони при цьому ще поспорили між собою, тоді так, точно результат буде. Тоді буде гонка на виживання. Келих вина може перекреслити все тренування? Якщо ви випили його на тренуванні, то я думаю, да. А якщо після? Якщо ви випили його в хорошій компанії і вам сподобалось, тобто ви отримали задоволення, то ні. Я би не радив комусь прям відмовлятися. Тобто, якщо людина дійсно любить випити келих вина, їй це подобається, вона в хорошій компанії, ну для чого відмовляти собі в задоволенні? Ви ж не готуєтесь на змагання, ви не заробляєте цим на життя. Ви цим не живете. Для чого ви тоді так сильно себе обмежуєте? Але ми тут говоримо саме про один келих вина, не більше. Так, так, само собою. Якщо вже там пішло літр і півтори, то задумайтесь. Чи треба нам цих тренувань? Так. Тарас, у вашій роботі траплялися якісь курйозні випадки? Було і досить багато. Розкажете? Ну, хоча б один. Ну, якщо один, то таке перше, що приходить в голову, це, я пам'ятаю, до мене прийшла людина на тренування. Я довго не міг зрозуміти, звідки такий запах спирту йде. Я думав, може, антисептики, бо тоді вже якраз почався карантин, але, ну, як ви зрозуміли, то був не антисептик. Зовсім людина, інша причина. То людина дуже гарно відсвяткувала день народження і прийшла до мене прямо зразу з нього. Ага, так. Навіть, напевно, що не заходячи додому. Так, так, то було неймовірно, неймовірні враження, ніколи не забуду, прекрасно взагалі. Ну, але людина от відповідальна, навіть попри день народження прийшла тренуватися. Це вже похвально. Прийшла, це так. Ну, прийшла. Тарас, я вам дуже дякую за нашу розмову. На жаль, ефірний час наш добігає кінця. Мусимо заокруглятися наостанок. Розкажіть, як з вами зв'язатися нашим слухачам? Можете знайти мене в Інстаграмі. Можете знайти на сторінку фітнес-центру про фітнес, в якому я треную. Можете написати просто в Інстаграмі, знайти до Тарас Мельничук, напишіть, вам вип'ю мою сторінку і написати мені в приватні повідомлення. І там уже домовитися. І будете всі худі, дуже красиві і дуже-дуже здорові. Все наостанок буде. Від вас побажання нашим радіослухачам. Якщо хтось має бажання почати займатися своїм здоров'ям, починайте, не відкладайте. Почніть сьогоднішнього дня, підіть на одне тренування, просто зайдіть в зал, просто відкрийте двері залу, зайдіть, і там уже далі вам буде легше. Починайте, не відкладайте на потім, бо це потім ніколи не наступає, як правило. Дуже-дуже дякую вам за цю розмову. Я нагадаю, що гостем ефіру Радіо Сейво був Тарас Мельничук, фітнес-тренер. Цікава бесіда.